шаришь. Когда шаришь про спорт. Передача, дальность тихо. Втрата, так, втрата. І це гук. А Євген Шрам. Забув. А чи ні? Головою. 2-0 вихід. Саботаж. Луматрівці. Пробачили, хлопці, просто пробачили. Миру? Та з миру забуває. Подивіться, як вискочив! Зберігає м'яч. І гол. Забиває. Забиває Микола Лазарєв. Янов забиває. Паринов знову назад. Удар! Саміленко забиває. Продовжується поєдинок Мельник. Казмирук. Не той Казмирук. Мельник. І там як розумію на ім. Емельянов забіг. Мельник. Ой. Мишко, ти мишик. Пойнт Аякс. Шрам. Повз ворота. Шрам. Шрам. Прикладений фол для Аяксу. Шрам не точний. Удар. Мельник. Мельник. Мельник проворуч на Ленковського. Ленковський! Мельник. Тиме. Витиме чи ні? Витиме чи ні? На Казмарук. Мельник. Подив. Казмарук ні. Ленковський. Сабадаш. Емельянов! Емельянов! І... Сьомка! Ні, це гол. Чекпоінт забуває. 4-3. Емельянов. Емельянов на Мельника. Ні, Сабадаш! Сабадаш забиває. Крізь Сабадаш, я думаю, ставить жирну крапку у цьому поєдинку. І робить рахунок. Мельник. Емельянов. Емельянов. Мельник. 5-4. Шаришь. Когда шаришь про спорт.